sempre vendo na canalha e na equipe. Só na meia da minha cachaça. Isso é? Cada поэзия? Что такое кад поэзия? Кавунчики. Кавунчики. Это кад поэзия по-грецки. Все. Пішли. Пішли. Де, біжи вперед. Ой, який паровозик гарний. Чагінтон. Чакі-чакі-чакі. Чагінтон? Так. Майже чагінтон. Паровозик. Ану. Чуть, покажи, вставай. Подобається тобі? Так. Прапор Греції. Прапор Греції, так. Угу. Ідем. Ідем? Ідем. Кукуруза. І кукуруза, так. Пішли. Біжи. Фі. Давай, ручку. Це машина. Це машина. Все, ми перейшли дорогу. Біжи. А це фонтанчик. Фонтанчик? Покажи нам фонтанчик. Але він ще не працює. Він вечором включається. Фанта. Фанта мандарин. Фанта мандарин? І дівчатка. Ютуб. Там світиться. Світиться? Так. Вночі, так? Вечором світиться. Ну пішли, веди всіх на качельки. На качельки. Йдем, веди. Зараз обід, нікого немає. Не піднімай. Так. Веде. Веде. Веде нас на качельки. Пішли? Кіндер. Кіц. Ну. Давай. Давай на горку. Покажи, як ти спускаєшся. Класно. Іди ще покатайся. Куди далі? Покажи. Давай. Угу. Так. Катайся. Ух. Куди? Йдемо покрутимося, так? Пішли. Сідай. Сильно-сильно. Сильно-сильно? Добре. Ось ти ще не полюбував. Тримайся. Я вас бачу. Помахай дівчаткам і хлопчикам.
Тримайся, тримайся, не впади. Десь до дівчинки покатаєшся з дівчинкою? А во, катається з бабусею. Йдеш? Так. Йдеш? Ну, пішли. Зупиняйся, йдемо. Так. Зараз ми ж зупинимося, баб. О. Як ти, подобається, Андрюха? З дівчинкою, бачиш, катаєшся? Андрюха, помахай. А й дівчинка співає гарно. Біжим. О, кого ти знайшов? Хто це? Юля. Юля. Привіт. Давай, татку, тебе розкатаю. І. Ух. Куди той кіндер без кіца, да? А от тут ще будуть сьогодні батути будуть. Де павук? Де павук батут? Угу. Це такі качелечки будуть. Ну що? Страшно! Підписуйтесь на наш канал.